Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Час новин файного ранку. Сьогодні 166-та окружна виборча комісія повезе бюлетені із мокрими печатками до Центральної виборчої комісії, повідомив голова Степан Андрюк. Учора члени комісії уточнювали дані, внесені у протоколи. Представники окружних комісій 163, 164, 165 та 167 Тернопільщини учора відвезли протоколи. На 7:30 в Україні опрацьовано 100% бюлетенів, проголосували 18 893 879 виборців. Рейтинг кандидатів в Україні залишається незмінним. Понад 30% у Володимира Зеленського. Петро Порошенко набрав майже 16%, Юлія Тимошенко – понад 13%, у Юрія Бойка – майже 12% та в Анатолія Гриценка – майже 7%, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Автомобіль, який збив 16-річну дівчину в Заліщиках, знайшли. Водій утік, працівники поліції його розшукують. Про це повідомив новинам речник обласного управління Нацполіції Сергій Крета. Зі слів очевидців, водій їхав на великій швидкості. Машина марки «Мерседес» зареєстрована на іноземних номерах. Її власника ідентифікували. Повідомлення про ДТП надійшло на гарячу лінію поліції о 18:30. Дівчина померла на місці події, розповів Сергій Крета. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбудеться 18-те засідання у справі вбивства депутата Кременецької міської ради Віталія Ващенка, повідомила вдова чоловіка Наталія Ващенко. Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд ще 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені згідно з рішенням суду мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого. Обвинувачені у вбивстві подали апеляцію на рішення Зборівського суду. Справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Уже відбулося 17 засідань. Останні провели 14 березня. Суд продовжив термін перебування підозрюваних під арештом до 13 травня. Проти замовника вбивства порушили окреме кримінальне провадження, триває розслідування. Віталія Ващенка побили на території нежитлового місця, де він займався підприємницькою діяльністю. Це сталося 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міської ради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». У нього залишилася дружина та 2 синів. П'ятдесят дерев висадять у парках та скверах міста під час акції «Тернопіль – найзеленіше місто». Акція розпочнеться об 11 годині і відбуватиметься на 7 локаціях, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології міської ради Олег Соколовський. Перша локація відбудеться в парку «Національне відродження». І буде висаджено такі дерева, як чорна береза, клен японський та залізне дерево. Також інша локація, бо там вирізали, вік прийшов берізок, велика площа була вирізана. На цій площі висаджуємо 50 катальп. Потім далі йдемо сквер Миру. Висаджує там глядичу та золотий дощ. Локація повністю, люди знають, хто що буде висаджувати, вже купаються ямки. Потім сквери Йосипа Перля. Ми висаджуємо там, де Матір Божа, і стоїть пам'ятник. Так, фігура буде також висаджений ряд дерев, кущів оригінальних, катальпа північна, там самсит вічно зелений, а також буде посилена там калиновий такий зроблений гай або калиновий бескит, правильно. Також на вулиці Чернівецькій, які не раз люди зверталися висадити зелені насадження, буде глядича колюча, барбарис буде підсилено квітучими. На вулиці Лесі Українки берези, ну зараз у нас проблема, рівень ґрунтових вод опускається, різки зникають. Тому замість неї висаджуємо інші дерева, які не мають таких проблем. У мене все. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30.